На черговий прийом до Мирноградського міського голови Олександра Брикалова записалося понад 20 городян. Першим поспілкуватися з мером пощастило Віктору Соловйову. Чоловік нещодавно переніс інсульт, і через погане самопочуття йому доводиться частенько викликати карету швидкої допомоги. Але через поганий стан проїжджої частини по вулиці Челюскіна, де мешкає чоловік, швидка до нього не може доїхати. Визивало це сусіди, щоб мене віднесли і всю передачу інсульту. Виктор Анатольевич, на завтра планируем выполнение этих работ? Вот до конца недели, чтобы на День шахтера и отметил. Хорошо, нормально. До Дня шахтера еще 2 недели. Спасибо. Всего доброго. Далі до мера прийшла ціла делегація. Ці люди зовсім не знайомі, але їх об'єднала спільна проблема – виключення з національного переліку основних лікарських засобів, що закуповуються за рахунок бюджету, низки медикаментів поставили цих людей на межу виживання. Зараз відсутствує можливість отримання медикаментів для льготної категорії населення. В цьому місяці я отримав. А в цьому місяці ви вже… А в цьому одне лікарство дали, а доповнення до нього ще одне лікарство. Не дали. Тому що немає в перечні, говорять. Постанова Кабміну номер 180 почала діяти з 1 липня поточного року. І з проблемою виключення з неї певних ліків керівництво та медики міста вже стикалися. Тож почали приймати міри для її вирішення. Ми всячески намагаємося вирішити цю проблему. Готуємо письмо і в департамент здравоохранення обласної адміністрації, і в кабінет міністрів. Постараться отреагировать на просьбы наших жителей, включить те лекарства, которых в настоящий момент нет альтернативы из украинского производителя. Ну и на своем местном уровне совместно с предпринимателями, которые занимаются фармацией, стараемся к каждому вопросу подходить индивидуально и решать их в индивидуальном порядке. Олександр Леонідович порадив і самим городянам активно стукати в усі двері. А саме писати петиції та листи до Міністерства охорони здоров'я та Кабміну. Адже проблема ця національного рівня і стосується тисяч українців. Наступною до мера прийшла Олена Воєвода. Жінка просила облагородити прибудинкову територію. А саме – встановити лавочки біля під'їздів, організувати спортмайданчик та відремонтувати тротуар поблизу загальноосвітньої школи номер 10. С теплосети был, торжественно мне клялися, что они сделают дорогу за 26-м домом. Они ж порыли, там асфальта немножко, и дорогу надо ж детям как в школу ходить. Молодежный 26. Обходят, да, обходят аж к 28-му дому. Но дорогу что надо ж там сделать, хоть какую-то, я не обещаю, не надо мне эти кирпичики, вы хоть чем-то засыпьте, чтобы детям было идти, они в школу 10-ю. Загалом прохань про облагородження прибудинкової території, ремонт доріг, заміну старих електроопор та покіс трави на сьогоднішньому прийомі мера було найбільше. Были вопросы, которые можно разделить грубо по двум направлениям. Первые вопросы, касаемые благоустройства города. Некоторые вопросы были решены в ходе приема, некоторые будут решаться по нашим планам согласно реестров. То есть это касаемо покоса травы, отсыпки дорог частного сектора, освещения частного сектора. Значна кількість питань, з якими мирноградці зверталися до очільника міста, оперативно вирішувалася під час прийому. А ті, що потребували детального розгляду, Олександр Брикалов узяв під особистий контроль.